А от Райкович, він гідний мер? От не приходило мені в житті нічого легко. Ніколи нічого не падало з неба. Ви знаєте, я дуже рідко говорю компліменти чоловікам. Просто дійсно були потрібні гроші. Входять 4 представителя батьківщини. Ой, ну це Олександр Церцій, всім большой привіт. Ти маєш розбитись, але досягнути цього результату. Чи можна побачити вдома вас в піжамі? Можна, і не тільки в піжамі. Людина... В Кропивницькому політика – це дуже брудна річ. Мене нарікає за це дружина постійно, що я багато часу працюю. Коли я був підлітком, слухав лише важку музику, рок-метал. Звідти метал і пішов. Він говорить, що успіх не остаточний, а помилки не завжди фатальні. Найголовніше – мати мужність продовжувати. Сьогодні в «Зексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість. Бізнесмен, депутат міської ради міста Кропивницький Олександр Цертій. Вітаю вас. Добрий день. Як карантинний настрій? Гарний чи він настрій... взагалі є? Гарний настрій, враховуючи те, що все ж таки почалися послаблення цих карантинних обмежень. І, в принципі, вже працює багато суб'єктів господарювання, підприємці вийшли на роботу. Всі очікують якоїсь роботи рутинної. І тому я думаю, що нам треба налаштовуватися на позитив, попереду літня пора і час для відпочинку. Хоча я думаю, що за карантин багато хто відпочив вже в колі сім'ї, але сподіваюся, що все ж таки не буде нових спалахів, нових якихось загроз для здоров'я і життя наших людей, тому вдасться відпочити ще й в інших місцях, окрім квартир або своїх будинків. Ви знаєте, я дуже рідко говорю компліменти чоловікам. Скажіть мені, будь ласка, як в 44 ви виглядаєте, на 30 так точно, як мінімум. Не можу сказати однозначно. Я, в чому секрет? Мабуть, в тому, що я веду здоровий спосіб життя. Я не палю, не вживаю алкоголь міцніше, ніж вино, такого роду напої. І займаюся спортом. Я ніде не афішую свою діяльність або ті спортивні процедури, які я роблю, але можу сказати, що кожного тижня в мене пробіжка 3 кілометри і, крім цього, заняття для підтримки моїх м'язів, скажімо так. Тому це вже стало нормою і я думаю, що, можливо, і це допомагає мені мати такий, як ви кажете, привабливий, дякую за комплімент, вигляд. Крім того, здорове харчування. А де ви бігаєте в Кропивницькому? У мене вдома є спортзал, він облаштований повністю. Крім того, є бігова доріжка. Якщо дозволяє пора року, немає дощу і гарна погода, то це може бути і вулиця. Я живу в такому місці, що поруч стадіон. Дуже зручно і в будь-який момент можна скористатись такою нагодою і пробігти цей невеличкий марафон. Олександре, ні для кого не секрет. Я думаю, багато читали вашу біографію, тому що ви в політичному житті досить таки популярний в нашому місті. І не тільки. Дякую. У вас 3 вищі освіти різного напрямку. Так? Програмування, менеджмент, будівництво. І будівництво. Насправді чому? 2. Одна не закінчена. Ага. Коли я закінчив школу, це був кібернетико-технічний коледж, я мріяв стати програмістом. І, в принципі, я і пішов тоді в КІСМ вчитись на програміста. Це була перша група, яка була створена для таких хлопців і дівчат, які бачили своє майбутнє в цьому напрямку. Але, ви знаєте, з часом мої потреби зростали, я ставав самостійною людиною і в якийсь момент зрозумів, що, на превеликий жаль, я не зможу на цьому заробити гроші для того, щоб забезпечити якісь свої базові потреби. Тому я почав тоді займатися бізнесом. От ви кажете бізнесмен, насправді я
Не дуже люблю це слово. Воно, на жаль, має такий трохи негативне таке забарвлення в нашому суспільстві. Я вважаю себе підприємцем. І, в принципі, тут є невелика різниця – бізнесмен так. і підприємець. Підприємець – це стиль життя. Це те, з чим ти йдеш на роботу, це твоє бажання створювати щось нове. І, в принципі, це отримання задоволення від самого процесу. Бізнес – це суто заробляння грошей. Так, це гроші. Ну, принаймні, це в моїй парадигмі таке уявлення. Можливо, хтось з цим не погодиться, але я себе вважаю підприємцем. Тому я почав займатися підприємництвом, хоча не планував пов'язувати з цим своє майбутнє, чесно скажу. Просто дійсно були потрібні гроші на той момент. Ну, а потім, знаєте, як сподобалось досягати результату, сподобався цей процес. Процес неймовірно складний, це процес нечисельних ризиків, випробувань, через які треба пройти, і лише після цього, можливо, це ще не факт, ти досягнеш якогось результату. Ну, так я і став підприємцем. А освіту здобув пізніше, це правильно сказали ви, освіта економічна, менеджмент організацій і будівельна. Це вже професія зумовила, так? Це професія, так. Да. І мені знадобилась ця освіта, хоча я дуже люблю займатися самоосвітою. Можливо, про це пізніше поговоримо. Добре. Чи правда, що ви відмінником були? Так, да, в школі я був відмінником, причому круглим відмінником. В інституті теж, коли навчався в групі ПЗ-93, так само мав отримати красний диплом, ну, але не склалось. А навчатись я завжди любив. В принципі, це була настанова, яку дали мені мої батьки. І мені завжди подобалось досягати якогось результату через випробування. Ну, завжди, знаєте, от не приходило мені в житті нічого легко. Ніколи нічого не падало з неба. Все треба було заробляти, над цим треба було важко працювати. Але я до цього звик, і я розумію, що по-іншому, мабуть, неможливо чогось досягти в житті. А от у вас сформувався згодом такий синдром перфекціоніста і відмінника? Ну, що перфекціонізм – це дійсно про мене. Я люблю, щоб відміну. Все було ідеально, але я розумію, що наш світ не ідеальний, на жаль. Тому бути ідеальним в неідеальному світі неможливо, на жаль. Скільки вам було років, коли ви почали займатися підприємництвом? 17 років, якщо не помиляюсь. 17 років. Який це був час для вас? Як в 17 років самостійно прийняти рішення, чи вам хтось порадив, можливо, чи вас взяли в команду? Можливо, не маючи статутного там капіталу, чи маючи його? От як це все відбувалось тоді? І все було просто. Я робив те, що добре вмію робити і в чому розбирався. Це був момент, коли тільки з'являлись персональні комп'ютери. І я заробив свої перші статки на тому, що з комплектуючих складав ці комп'ютери, знаходив покупців, писав навіть програмне забезпечення під деякі побажання забаганки клієнтів. І на цьому, власне, я створив перший капітал. А потім це вже була діяльність підприємницька, яка, як ви розумієте, вже не була пов'язана з комп'ютерами. Але ці навички, вони дуже знадобились мені для того, щоб досягати результату в підприємництві, в бізнесі, як завгодно назвіть. І перше, що знадобилось, це вміння логічно мислити. Тобто треба розуміти, з чого ти починаєш, чим ти закінчиш, який буде результат. Це все треба прораховувати. З чого ви почали і який був результат? І на що сподівались? Чи виправдала ваша діяльність те, на що ви сподівались тоді? Я ще раз повторюсь, я не сподівався тоді, що я пов'яжу своє життя з підприємницькою діяльністю. Просто потрібні були гроші. Але в процесі мені сподобалось вміння досягати результату. Це дійсно було цікаво. Були такі складні часи, ну, були підприємства, були заводи, в яких не було обігових коштів. І це був період такої бартеризації глобальної, коли ти знаходив сировину, постачав її на заводи, на підприємства, натомість отримував якісь напівфабрикати або готовий продукт, який треба було продати, знайти покупця. І, в принципі, це був такий ланцюг, на якому вдалося тоді не просто заробити гроші, а створити собі шлях в підприємництві. І, врешті, знайти той продукт, ту місію, яку ти можеш донести своїм покупцям,
і тим, хто користується твоїми послугами. Це ця місія, ви знаєте, це металобаза Альянс, відоме підприємство в нашому місті, яке займається продажем не лише металопрокату, а й будівельних матеріалів. А чому ви саме на металі зупинились? Чому зупинився? Ну, важко сказати, чому це був металопрокат. Мабуть, тому що просто були певні можливості для того, щоб його купувати і, відповідно, продавати кінцевим споживачам. І коли ми побачили, що це насправді цікаво, тому що продавати – це лише частина нашої стратегії, моєї з партнером. Справжня стратегія, вона полягала в тому, щоб переробляти якомога більше цей металопрокат, ці будівельні матеріали, і надавати якомога ширший спектр послуг для населення, для побутових споживачів і для суб'єктів всіх господарювання. І зараз металобаза «Альянс» – це велика група компаній, яка надає послуги не лише з продажу товарів, матеріалів, це і проєктування, це і будівництво в тому числі, це і переробка металопродукції, виготовлення металоконструкцій, огороджувальних матеріалів. Ну, я можу довго про це розказувати. Ну, це ж ваше життя, ви цим займаєтесь. Я не думаю, що це буде дуже цікаво нашим глядачам, але готовий розказати. Скільки людей зараз працює? Зараз важкий період. Були часи, коли нас працювало більше 200 чоловік. Зараз ми, на жаль, скорочуємося, як і всі підприємства. Не буду лукавити і говорити, що все гаразд в економіці. Складнощі вони в усіх, і особливо в тих підприємств, в тих компаній, які мають саме велику чисельність працюючих. Чому? Тому що найбільші затрати на підприємстві – це не якісь там комунальні послуги там, або електроенергія, ще щось, це якраз оплата праці. Це те, що, чого вимагається щомісячно, люди вимагають оплати. Ну і я розумію, що ти мусиш виконувати ці зобов'язання, ти мусиш давати людям можливість для того, щоб жити, для того, щоб купувати товари і послуги першої необхідності. Тому ця складова, вона найбільша в усіх затратах, усіх компаній, усіх підприємств без виключення. Але зараз це дуже складно, тому що доходів майже немає. Якщо вони є, вони невеликі. Це, знову ж таки, стосується майже всіх, тому приходиться жертвувати іншими напрямками, іншими витратами, десь скорочувати для того, щоб зберегти найцінніше – колектив. А от ви хотіли б спробувати ще якийсь вид бізнесу? Можливо. Можливо, спробую. Але поки що в мене ще не закінчились ідеї в напрямку, які я вже озвучив. Тому ці ідеї, вони навіть зараз втілюються, йде будівництво на нашій площадці, це промислова зона на Балашівці. І я думаю, що ми обов'язково там досягнемо результатів і успіхів. Який найголовніший мінус у вашій роботі? Саме у вашій роботі, не в компанії, а от у вашій роботі? Мінус? Ну, мабуть, це те, що робота все ж таки віднімає багато часу. Я трудоголік, мене нарікає за це дружина постійно, що я багато часу працюю. Дійсно, в мене немає вихідних. Я закінчую свій робочий день, ну, зараз, коли роботи менше о 18-й годині, а взагалі-то це може бути і 20-та, і навіть після опівночі може закінчуватись робота. Буває все. Тому я думаю, що якраз мінус єдиний, він і полягає в тому, що ти не можеш приділяти багато уваги сім'ї. Це те, чого хотілося б більше. Хотілося б частіше бачити своїх дітей, не лише коли приходиш і вже треба лягати спати. Ви ж сім'янин за своєю суттю. Да, це правда. Я вважаю себе успішним, але поки що я реалізувався як підприємець та бізнесмен. В політиці мої досягнення ще досить скромні, тому я не вважаю себе успішним саме в цій сфері. Але сподіваюся, що в мене ще все попереду. Багато людей, з якими я спілкуюся і працюю, також є успішними. Судячи з того, скільки ви в політиці, по-перше, таке питання, навіщо вам взагалі вона, оскільки ви реалізували себе в бізнесі, так, в підприємництві. І чи плануєте далі йти в цьому напрямку? Тому що складне я запитання. Скажу відверто від себе. В
Кропивницькому політика – це дуже брудна річ. Це абсолютно оскільки точка. Я також працювала в цьому, і мені я вже не знаю, що і хто тут може змінити. Валя, я відкрию вам секрет, це не лише в Кропивницькому. Політика – це справді дуже брудна справа, але ще гірше, що вона невдячна справа. Тому що насправді ти намагаєшся щось зробити дійсно корисне, це дуже часто відбувається, але не отримуєш інколи і результату, і належної оцінки навіть того результату, який ти отримав. Але знову ж таки, це мене не зупиняє, тому що насправді я йшов в політику для того, щоб змінити середовище навколо себе. Я поясню, що я маю на увазі і в чому полягає ця місія, яку я поставив перед собою. Я дійсно досяг певного успіху в підприємництві, і цей успіх він в тому числі і включав в себе певне спілкування з нашими виконавчими органами, коли ти бігаєш за якоюсь довідкою або маєш якийсь бізнес-план, а тобі навмисно ставлять палиці в колеса, не дають реалізовуватись. І це стосується не лише тебе. Ти бачиш, що навколо тебе відбуваються абсолютно несправедливі речі, причому на побутовому рівні. І якраз політика, вона і стала тим інструментом, за допомогою якого можна свідомо займатися саме регуляцією суспільства. В принципі, вона для цього і створена. Ти йдеш в політику для того, щоб змінити те середовище, в якому ти живеш, якщо ти вважаєш його несправедливим або недосконалим. От я на той момент мав чітке уявлення, і зараз його маю, що воно абсолютно несправедливе для, зокрема, територіальної громади, яка вибирає виконавчі, яка вибирає своїх представників, депутатів, які потім створюють виконавчі органи. Я розумію, що в цьому плані на рівні місцевого самоврядування можна дуже багато всього змінити. І саме тому я і пішов в політику, хоча, знову ж таки, я не досяг відразу успіху в цьому. Тому що на перших виборах, які були в 2010 році, я програв. Я програв, але в 2015 році я вже став депутатом, і в мене було безліч ідей. Я прийшов з багажем, з готовими ініціативами, напрацюваннями, які треба було лише всього-навсього проголосувати, підтримати в сесійній залі і почати реалізовувати. Ну, на жаль, не все вдалося реалізувати, далеко не все. Саме тому я і не вважаю себе успішним і на сьогодні в політиці, тому що успіх – це не просто стати депутатом. Можливо, для когось це успіх. Для мене успіх – це показати результат. Результат в політиці. А він оцінюється трохи іншими речами. Ну, я думаю, ви також чудово розумієте, що політика, перш за все, впливає на особистість, на її рейтинги. У вас сформований позитивний рейтинг підприємця. Чи він якось змінився з тих пір, як ви потрапили безумовно. В політику? Не жалкуєте? Політика, як я вже казав, невдячна справа. Більше того, вона мені особисто заважає моїй підприємницькій діяльності. То навіщо вам вона? Тому що я почав цей процес, і я мушу його довести до кінця. Така я людина. Я буду йти. Це не перфекціоніст, це більше впевненість в своїх силах і готовність досягати результату. Я переконаний, що ми його досягнемо, якщо не в цій каденції, то в наступній. І питання тут не в перфекціонізмі, а просто дійсно в бажанні абсолютно щирому змінити світ навколо себе. В чому ще ідея? В мене два чудових сини. Я дуже хотів би, щоб вони не шукали кращої долі десь за кордоном, десь в інших заможніших містах. Я дуже хотів би, щоб наш регіон, місто Кропивницький, Кіровоградська область, щоб це були заможні регіони, де будуть перспективи, в першу чергу, для наших дітей. Тому що, що ми залишимо нашим нащадкам, що ми залишимо наступним поколінням? Якщо ми залишимо все, як є сьогодні, в них немає перспектив. В них немає перспектив, якщо не буде регіону заможнього, якщо тут не будуть люди жити і планувати своє майбутнє тут, тут не буде перспективи ні в кого. Ні в Цертія, ні в Металобази Альянс, ні в його дітей і ні в кого іншого. В цьому і суть. Топ самих багатих депутатів входять 4 представителя Батьківщини. Ой, ну це Олександр Цертій, Юрій Гребінчук, Роман Розгачов і Дмитрій Тірзов. Всім большой привіт. Як вам
Скажімо так, які у вас враження, коли вас називають, по-перше, найбагатішими людьми Кропивницького? І чому ви, до речі, тільки що сказали, що це фейк? Тому що насправді, ну, всі, хто більш-менш знає конфігурацію в міській раді і хоч трошки знає прізвища наших депутатів міської ради, розуміє, що, ну, не найбагатший Цертій в міській раді. І, в принципі, Цертій ніколи не хотів бути найбагатшим, тому що для мене багатство, заможність – це не синонім успіху. Це те, про що я казав. Для мене успіх – це створити продукт, який потрібен якомога більшій кількості людей. Тому що успішним може бути не лише бізнесмен або підприємець. Успішним може бути і лікар, успішним може бути і вчитель, і філософ, і науковець, і хто завгодно. Якщо він створює те, що потрібно іншим. Олександр, ви ж розумієте, що, наприклад, прибіднятись також не потрібно. Ви зробили свій бізнес своїми руками. Да. Я не оправдую, скажімо, я просто бачу і знаю те, що знаю. За це ви маєте... Там, гроші, кошти, це нормально. Чому ви так от я не признаєте цього? Я не хочу визнавати речей в плані змагання. Хто багатший, більше, хто менше. Я знаю чудово, що заробив я. І я ніколи цього не приховую. Я знаю, якою ціною я це зробив. І ті люди, які поруч зі мною, мої знайомі, друзі, сім'я, вони теж знають, якою ціною це все дісталося. Але я не хотів би, знову ж таки, щоб це переводили в площину якогось антипіару або маніпуляцій. Тому що дійсно в нашому суспільстві є міф, я про це казав, що якщо ти бізнесмен, як ви казали, то обов'язково десь ти щось нечесно заробив, десь щось вкрав, а якщо ти ще й в політику пішов, ну це 100% ти крадій, шахрай і все інше. Так от, я пояснював, чому я пішов в політику, і я можу абсолютно чесно присягнути, що жодного разу я не скористався в політиці своїми повноваженнями для того, щоб лобіювати якісь особисті інтереси. Це правда. Я не взяв там землі, не взяв мафи, не займався дерибаном, не використовував свої повноваження там для того, щоб забрати якісь підряди там на підприємство або ще щось. Більше того, я ніколи в житті не брав хабарі. Це чиста правда, я можу присягнути. І всіх, а давали? Каюсь, було. І я дуже хотів би, щоб моїм дітям та й всім оточуючим нашому суспільству не прийшлось займатися цим ганебним явищем, коли хтось, якийсь виконавець, якийсь посадовець буде вирішувати твою долю і вирішувати в рамках своїх дискреційних, можливо, повноважень, що тобі можна робити, а що тобі не можна робити. Тому в мене нульова толерантність до корупції. Це не просто гучні слова, це дійсно, дійсно правда. На парламентських виборах, ну, нещодавно ті, що були, ви не прийшли. Як гадаєте, чого не вистачило? Рейтингу. Мабуть, ви знаєте, я не жалкую за цей крок, по-перше, який я зробив, коли пішов на парламентські вибори, хоча мене і відмовляли, і говорили, що в тебе нічого не вийде. Ну, в принципі, те, що нічого не вийде, це я чую весь час від політиків, оточуючих, що в тебе нічого не вийде. Інколи посміхаюсь просто з цього. Але найголовніше – це досвід, який ти отримав. Досвід показав мені деякі речі, на які я не звертав уваги. Ну, по-перше, це те, що виграють не обов'язково ті, які дійсно політики, які хочуть якихось системних змін. Можна бути просто гарним, якимось емпозантним, можна просто мати якесь прізвище, яке допоможе тобі. Або навпаки, взагалі нічого не робити, скористатись рейтингом твоєї політичної сили і досягти результату. Ну, така вона політика. Тут не завжди вдається пробити оцю стіну, навіть якщо ти дуже довго в неї б'єшся. Мій життєвий досвід, він показує, що врешті-решт, якщо ти чогось прагнеш, то обов'язково цього досягнеш. Але в політиці поки що так не виходить. Але я все одно чомусь впевнений, що ми обов'язково зможемо розбити цю стіну і недовіри, і нерозуміння з боку людей, і в тому числі тих перепон, які заважають зробити ті зміни на краще, які, про які я багато говорив в нашій міській раді. І не лише в ній. А от Райкович, він гідний мер?
Дивіться, Андрій Палич – людина, яку я, по-перше, дуже сильно поважаю. Поважаю, тому що це людина, яка створила свій бізнес, велике підприємство, на якому працює багато людей, отримує там зарплатню. Це людина, яка має великий багаж знань і великий досвід життєвий. І до нього можна по-різному відноситись як до політика, як до міського голови. Але, знову ж таки, мій досвід показує мені, що в політиці не буває ідеальних людей. І не буває ідеальних міських голів. І в тому числі я багато його критикував, знаєте, за певні речі, з якими я і досі не погоджуюсь. Але якщо в цілому аналізувати і давати йому якусь оцінку, то на сьогоднішній день він виглядає досить гідно. І виглядає посеред інших політиків, які в міській раді, людиною, яка, по-перше, не займалась і не займається корупцією. Я це побачив і я в цьому переконався. І це мені дуже імпонує, тому що є речі, які навпаки в міській раді на рівні виконавчих органів ну просто заганяють мене в такий ступор і створюють такі запитання, навіщо? Навіщо людям, які мають великі статки, великі доходи, навіщо їм це потрібно? От про Андрія Райковича, про нашого міського голову, я можу сказати, що він точно цим не займається. Звісно, були помилки, були системні помилки, але я бачу, що він, по-перше, вчиться, і в нього немає такої манери, такої риси, що він просто відбиває там всю цю критику. Він може її відбити, але потім ти бачиш, що він все одно прислуховується і починає щось робити по-іншому. І це мені імпонує в ньому. Хоча, звісно, могло бути і краще. Мабуть, можна було досягнути більшого. Цертій може замінити Райковича? Ну, звісно, може. Конечно. Якщо люди підтримають, я можу не просто замінити, я можу показати і ті результати, мабуть, на які очікує громада. Але для цього потрібно не лише бажання Церті або його напрацювання і ініціативи. Для цього потрібна людська підтримка, тому що без цього ти нічого не зробиш. Можна йти на сесії, можна йти з депутатськими запитами, готувати проекти рішень, битись головою об стіни наших виконавчих органів, вимагаючи якихось зрушень. Але якщо в тебе немає підтримки, і ти прийшов, а в тебе команда там, з 6 депутатів міської ради, то зрозуміло, що це тобі не допоможе досягти того результату. Ось чому я дуже сподіваюся, що все ж таки на наступних виборах ми зайдемо більшою командою, командою однодумців. І саме ця команда і дозволить нам реалізовувати ті зміни, на які сподівається наше суспільство і наші містяни. Ну, а якщо при цьому ще я стану міським головою та, і люди підтримують, ну тоді взагалі, я думаю, що будуть не просто шанси, а будуть всі можливості для того, щоб зробити ці зміни. І дійсно зробити це на найвищому рівні. Олександре, зрозуміло, що не завжди приймались рішення, які би ви хотіли, наприклад. Зрозуміло, що не завжди люди вдячні, як ви говорите, що, можливо, зраджували там партнери або ті ж самі депутати, з якими ви домовились там голосувати за якесь спільне рішення. Як ви морально сприймаєте ці політичні ігри, зради? От як ви переживаєте ці моменти? Немає ніяких ігор, є дуже чітка розстановка сил. Є коаліція, більшість в міській раді, яку створили партії «Наш край», «Рідне місто», «Опозиційний блок». І, в принципі, ці партії, вони відповідальні за ті процеси, які відбуваються і в наших виконавчих органах. Я маю на увазі не це. Маю на увазі, от коли вам погано, як ви справляєтесь з цим? Тому що, ну, ви ж не можете бути стальною людиною, яка сприймає все, та йдемо далі. Ну, це ненормально просто. Чи, можливо, ви на спорт? Чи там випити того ж самого вина, чи з друзями поспілкуватись ввечері? От як ви робота, переживаєте? Робота і будь-яка поразка – це в тому числі і закалка для тебе. Так як сталь закалюється, так само і людина, вона не те, що стає грубішою, вона просто сприймає ці поразки навіть не як особисті помилки, а як досвід на майбутнє.
як треба зробити, що треба зробити по-іншому, і знайти відповідь на запитання, а чому ти не зміг цього досягти, а що треба зробити для того, щоб ти досяг цього результату. І зараз я можу впевнено сказати, що за цієї більшості це є відповідь на питання, як я зараз приймаю. Не так болісно, тому що я розумію, що в цій конфігурації, коли фактично є депутатська більшість, до якої ти не входиш, яка ігнорує всі твої ініціативи, всі твої напрацювання, ти розумієш, що ну, дійсно ти не в силах щось змінити. І тому я чесно про це кажу людям. Я людям завжди чесно пояснюю, що зробив, чому не зробив, чому не зміг зробити, і які плани на майбутнє. Тому що завжди треба мати відповідь. І люди, вони хочуть мати відповідь, а що нам робити далі, кого підтримувати, з ким йти, і що робити взагалі, як рухатись далі. Тому що люди в нас, в своїй переважній більшості, ще залишились оптимістами. Я маю на увазі населення, з яким ти спілкуєшся. Да, є розпач, є елементи розпачу, коли люди просто опускають руки, кажуть, ми стільки разів голосували там за різних депутатів, за різних політиків, а стає тільки гірше, гірше і гірше. Але є люди, які ну, не те, що впевнено дивляться в майбутнє, а вони ще вірять, і це найголовніше. І для мене, ви знаєте, от навіть не як для політика, а як для людини є дуже важливим не зруйнувати їхню віру остаточно. Оцього я боюсь найбільше. Тому що мене з дитинства вчили відповідальності. Це та риса, яка дуже притаманна мені. Я розумію, що якщо є якась задача, особливо коли тобі довірили її інші люди, ти маєш викластись на 100%. Ти маєш розбитись, але досягнути цього результату. Інколи прикро стає, коли ти не можеш цього забезпечити, ну, але принаймні ти щирий в своїх переконаннях і в своїй місії. Зрозуміло, який ви в політиці, на роботі. Який Олександр Цертій вдома? Сім'янин. Чи можна побачити вдома вас в піжамі, наприклад? Можна, і не тільки в піжамі. Я людина в сім'ї, можна сказати, проста. У мене немає ніяких там таких звичок, зверхності, ще чогось. Ми взагалі проста сім'я. І моя дружина, вона так само з простої дуже сім'ї. Як ви познайомились? Це було давно, більше 20 років тому. Познайомились, можливо, банально в кафе. Але це було, мабуть, перше кафе в місті. Там зараз знаходиться банк «Аваль». І коли я там зустрів мою дружину, ну, буквально це було кохання з першого погляду. Я не буду цього приховувати. І з того часу ми разом йдемо по життю, разом виховуємо дітей, разом займаємось підприємництвом, тому що вона теж в мене підприємець. І в нас немає такого, що хтось головніший в сім'ї. Ну, насправді, це дивні такі відносини. Інколи наші знайомі навіть з подивом спостерігають це все. Тому що вона незалежна людина-особистість, я незалежна людина-особистість. І я вважаю, що саме на таких стосунках, на такій гармонії і можна побудувати справжню сім'ю. Коли немає такої ситуації, що хтось когось утримує. Кожен заробляє достатньо для того, щоб забезпечити навіть свої потреби і забезпечити сім'ю. Я вважаю, що це чудові відносини, вони гармонійні. І, чесно кажучи, я не уявляю себе в іншій ролі з іншою дружиною, з іншою людиною. Я дійсно дуже сильно кохаю її. А чому от у неї прізвище Кареліна, так? А у вас, ну чому вона не взяла ваше прізвище? Я не наполягав на цьому. Так вийшло, що вона в той момент вирішила залишити це прізвище. Не тому, що якби їй не подобалось моє прізвище, або вона хотіла якось зберегти своє. Ну, просто це був такий момент, знову ж таки, момент певної самостійності в стосунках і повної довіри один до одного. Повної довіри, яка дозволяла просто залишити прізвища такі, як вони є. Дружина цього захотіла, я не наполягав вам на цьому. Вам необразливо було, абсолютно так? Необразливо. Більше того, для мене, можливо, принципово, щоб мої діти носили моє прізвище.
Тому що дійсно хочеться, щоб не просто згадували батька, розуміли, що це твої діти, і щоб вони так само пишались і продовжували цей рід. Мабуть, це важливо. А от Ганна Кареліна, вона яка? Вона неймовірна і багатогранна особистість. Це, знаєте, людина, в якій дуже багато рис, без яких я не уявляю цілісної жінки. Це жіноча хитрість, хоча вона прогнозована за стільки років, я дуже добре знаю дружину. Це і підприємливість, і розсудливість. Це, можливо, якісь такі легкі нотки конформізму, які я нормально абсолютно сприймаю. Але це людина, з якою просто хочеться жити, йти по життю. Це людина, якій ти довіряєш, в яку ти віриш, і до якої приємно повертатись після робочого дня, повертатись в твою сім'ю. Тим не менш, вона подарувала вам двоє синів. Які вони? Чим захоплюються? Діти дуже різні. У нас взагалі в сім'ї два екстраверти, два інтроверти в сім'ї. Да. І діти дуже різні. Настільки різні, що навіть важко уявити собі, що в одній сім'ї з одними батьками, з однаковим, здавалось би, вихованням, діти можуть настільки відрізнятись. Але це факт. Я сприймаю їх такими, якими вони є. Єдине, я намагаюся їм привити ті риси, які, на мою думку, їм дуже важливі будуть в житті, без яких вони не зможуть досягнути результату, без яких вони не зможуть залишатись порядними, відповідальними і гідними взагалі цього життя. В цьому плані я намагаюся зробити все, і моя дружина так само допомагає, вона активно займається вихованням, вона, безперечно, гарна матуся. Діти її дуже-дуже люблять. Донечку хочете? Дуже хочу. Бліц, готові? Та, будь ласка. Чи вірите ви в інопланетян? Вірю. В нашому всесвіті стільки зірок і стільки планет, що просто не може бути такого, щоб на якійсь з цих планет не було розумного життя. Але які вони ці інопланетяни? Це вже інша річ. Слухаєте Макса Коржа і Басту? Ні. А що слухаєте? Ви знаєте, коли я був підлітком, я слухав лише важку музику, рок-метал. Звідти метал і пішов. Ні, не звідти, точно. Тому я не можу зараз сказати, що я переключився на попсу, на цей напрямок, вибачте за це слово. Але я не захоплююсь зараз настільки музикою. Мабуть, все ж таки зберігаю якісь традиції, слухаю класичний рок, це мені до вподоби. О котрій зазвичай прокидаєтесь і засинаєте? Ну, о 7 годині ранку я зазвичай прокидаюся. Засинаю вже після опівночі. Буває так, що і пізніше. 7 на 6. Це вихідних в мене немає. Добре. Чи бувало таке, що напивались до втрати свідомості? Ні, я не вживаю алкоголь дуже давно. Ще коли я був підлітком, я зрозумів, що це не приносить ніякого задоволення. Більше цього, надмірне вживання алкоголю, я зараз звертаюся до всіх, воно не просто шкодить вашому здоров'ю, воно руйнує ваше майбутнє, ваші плани на майбутнє. Тому нікому не раджу його вживати, обмежуватись вином, можливо, пиво, там ще щось інше, легкі напої. От якщо вино, то яке? Червоне вино, італійське або французьке, сухе. Спортивний костюм чи діловий одяг? Ну, діловий одяг – це таке дуже широкий такий термін. Да, я в джинсах, не знаю, діловий це одяг або ні. Ну, я люблю зручні речі. Я не люблю краватки, я не люблю речі, які заважають тобі вільно поводитись або заважають твоїм рухам. Зрозуміло, що є якісь правила етикету, які не можна порушувати, але я вдячний, що у вашій студії можна приходити просто так, як хочеш. Аби вам було комфортно. Ну, не в спортивному костюмі, звісно.
Коли востаннє говорили дружині, що кохаєте її? Та кожного дня я говорю. Чесно? Чесно, абсолютно. Можете в неї запитати. Добре. Ви щасливі зараз від того, що ви маєте? Звісно. Що ви маєте? Найголовніше – це сім'я. І щоб там не казали про роботу, про політику, про успіх, треба створити сім'ю. Це та віддушина, яка завжди тебе врятує і від поразок, і від поганого настрою, і від якихось негараздів. Якщо в тебе цього немає, ну, тоді тобі вдвічі складніше, якщо не втричі, або навіть набагато більше разів складніше в житті. Тому що сім'я – це те, що надихає тебе. Коли ти бачиш своїх дітей, коли ти бачиш усміхнену дружину, ти розумієш, що тобі є заради чого жити. В політиці це ще твої виборці, оточення. От що мені подобається в політиці, це коли ти зустрічаєшся з людьми і бачиш людей, які дійсно чогось хочуть, і вони вірять. Це люди, які дійсно вірять в те, що можна щось змінити. Я дуже люблю такі підходи, я люблю таких людей, бо я сам така людина. Мені багато разів казали і виборцям кажуть, та ну що ви там кого вибираєте, нічого не зміниться, нічого не буде. Вже буде погано, погано, а завтра буде ще гірше. І коли ти бачиш людей, коли сяють їхні обличчя, їхні очі, коли вони слухають і розуміють, що дійсно можна поміняти, і для цього не потрібні якісь кардинальні зміни. Просто треба правильно обрати, треба сходити на вибори. Треба підтримати певні напрацювання, треба вийти на акцію, в тому числі протесту, для того, щоб почули твої вимоги. Коли ти бачиш цих людей, це теж неймовірно надихає. Ти просто з таких зустрічей ти повертаєшся з таким натхненням щось змінювати, щось робити, і жодної секунди не жалкуєш про те, що щось не вийшло, або десь там тебе намагались сплюндрувати, зганьбити в тому, що ти в політиці заробив, отримав, вірніше, багато ворогів. Це те, що дійсно є правдою на сьогодні, тому що політика, вона приносить не лише розчарування в тому плані, що щось не підтримують. Це вороги, коли ти починаєш піднімати якісь пласти проблем на поверхню, коли ти починаєш боротися з якимись системними негативними явищами в міському самоврядуванні, в нашому місцевому, в тебе обов'язково з'являються ворогів. У мене їх ніколи стільки не було, слухайте, як зараз. Ну, це правда. Слухайте, ну я вам бажаю тільки відданих людей і донечку. Дякую, Валі. Дякую, що ви завітали до нас. Дякую, дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.